Отже, шановні маніпулятори, знову в ефірі. Якщо проти вас ведуть інформаційну війну, оберніть це собі на користь. Яким чином? Ну, ви знаєте, чим витонченіші системи обману, тим досконалішими стає і протидія. Та? Це визначення, така детекція і розпізнавання маніпуляцій і дезінформації. Це нам на користь. І це те, чим ми з вами займаємося. І сьогодні, якщо хочете, у нас чергові такі антифейкові навчання в країні. Так? І з нами Мирослава Маркова, аналітикиня проєкту VoxCheck. Вітаю, пані Мирослава. Добрий вечір. Вітаю. Питання цієї години наступне, шановні, трошки пізніше ви вже, ну, послухаєте трохи наш ефір, а потім вже будете відповідати на нього. Заява про те, що українська влада здала в лапках Крим і Донбас, є маніпуляцією. Чи знали ви про це до ефіру, власне, програми «Маніпулятори»? Ми такі самоперевірочні питання ставимо для того, щоб зрозуміти власну ефективність, якщо хочете. Теза про те, що українська влада здала Крим і Донбас, мабуть, ви її чули неодноразово, звучить вона регулярно, з різних джерел. І ми не будемо робити з українських політиків білих і пухнастих. Це абсолютно недоречно, але проаналізуємо це твердження на предмет його маніпулятивності. А для цього нам потрібно буде зосередитись на причині тих трагічних подій, а не лише на її наслідках. Я думаю, що це зрозуміло. І це важливе, взагалі важливе правило для визначення маніпуляцій. Треба шукати першу причину. А далі у нас сюжет Богдана Амосова. Я його зараз і ввімкну. На своїй прес-конференції президент Володимир Зеленський повторив наратив, який так люблять проросійські телеканали. Українські керманичі у 2014 році буцімто здали території. Так от пан Турчинов розглядається, мені здається, я його не звинувачую. Одна з тих людин, яка втратила Крим. А пан Порошенко – одна з тих людин, яка втратила Донбас. Ось і все. Це моя думка. Думка і впевнена думка більшості суспільства. Це вам відповідає, що до Крим росіянам віддав Демченко. Чиста маніпуляція. Утім, у цьому випадку маніпулює скоріше сам президент. Згідно із розслідуванням ДБР, яке оприлюднили у 2020 році, втрата Криму пов'язана якраз таки із політикою команди Януковича, яка почала підривати боєздатність української армії ще у 2012 році. Коли ж Петра Порошенка обрали президентом, частина Донбасу уже була захоплена російсько-терористичними угруповуваннями. І після виборів територію підконтрольну терористам почали повертати. Ситуація змінилася у серпні. А ще от цей російський танк, який приїхав на нашу родину. Коли на територію України увійшли безпосередньо підрозділи регулярної російської армії. Пані Мирославо, твердження доволі популярне і емоційне, але чи зашито в нього маніпуляцію, як ви вважаєте? Знаєте, по-перше, коли готувалась до нашого ефіру, захотіла перевірити, власне, ми давно займаємось перевіркою цитат політики, захотілося проглянути, якого спрямування політики найчастіше про це говорять. Ось, власне, проросійські політики або будь-які опоненти на той момент чинної влади, які були. І насправді дуже багато, чи не найбільше заяв лунало вже за президентства Зеленського, саме з його уст таких звинувачень. Що стосується проросійських політиків, які говорять про це на телеканалах, деяких уже закритих через якраз таки поширення російської дезінформації, вони часто звинувачили в тому, що здали регіони і тощо, але не наскільки потужно, не наскільки прямо можна це назвати, наприклад, власне, російською маніпуляцією. Поясню чому. Із тих наративів, які зараз поширені останні роки доносить Росія, що Донбас, наприклад, якщо Донбас, але Крим теж, як такий, сам кудись пішов. Будущее Криму определили люди, которые живут на этой территории. Они проголосовали за воссоединение с Россией. Все. Грубо кажучи, що населення, є різні причини, не підтримали Майдан, хоча ми знаємо, що, наприклад, в Донецьку були також акції до підтримки Євромайдану, або про те, що, наприклад, не підтримали владу, яка прийшла потім, не підтримують ідеологію, а тут підшиті вже фейки безліч про те, що в Україні начебто панівна нацизму чи фашизму ідеологія, те, що ми вкрай часто чуємо від проросійських політиків, про те, що будь-які ще інші причини, там Донбас хотів бути окремим,
Кримом. Крим там боявся, також дуже багато фейків російською дезінформацією було запущено про те, що там кримчан їхали за російську мову і за підтримку там Януковича якісь розправи робити, чи то потяги з бандерівцями мусили вирушати, чи то антимайданівців дорогою до Криму, начебто там дуже жорстоко з ними розправилися. Тобто дуже багато наративів спрямовано на те, що, мовляв, ці регіони самостійно якось прийняли рішення відокремитись. Тому як такий наратив говорити про те, що хтось здавав, а хтось забирав, не є вкрай вигідним Росії. До речі, жорсткий прийом делегації, яка їхала, делегації антимайдану, яка їхала в Крим, мав місце. Так званий Корсунський погром. Так, Корсунський. Звичайно, ми знаємо, що найменше є 3 фільми російської пропаганди про те, які жорстокі були ці події, хоча багато з них спростовувались. Там, до речі, фільм від фільму відрізняються дані, якими вони оперують. То вбили там певну кількість людей, потім ще більше, потім перекрутили знову історію. Тобто це наскільки був необхідний, важливий інструмент для того, аб ґрунтувати начебто самостійне рішення якихось регіонів виходити, начебто будучи залякані там українськими активістами і тощо, що багато зусиль вкидалось на підняття, на розкручування цих фейків. Пані Мирославо, але ж і українські політики були розгублені, не знали взагалі, що робити в цій ситуації, не віддавали, зрештою, прямих наказів виконувати Конституцію, чинити там збройний опір. Як це кваліфікувати? Тобто це ж теж частина цієї історії, яка називається «Вони здали Крим». Ми не можемо відбілювати чиїсь дії, і дійсно було багато в ті часи, і було багато повідомлень про те, що не віддавалися накази, що військові не знали, що робити, про те, що підрозділи в Криму також свого часу сповіщали. Були різні повідомлення, що то приходили повідомлення їм виходити зі зброєю, то залишати зброю, деякі підрозділи потім брали разом із цивільним населенням російські вже військові, коли були обеззброєні українські військові, також було питання, чому їх лишили в такі позиції. Дуже багато є також речей, про які не можна забувати і списувати все на тільки пропаганду, на тільки маніпуляцію і тощо, але важливо також розуміти, як будь-якою темою маніпулюють і для чого. От в цьому випадку, дійсно, як ми вже згадали, таким чином Зеленський коментував призначення Руслана Демченка. Йому таки хотілося, грубо кажучи, перевести стрілки із питання про те, чи був Демченко причетний до харківських угод. А це питання йде в глибину до 2010 року, коли, власне, за 100-доларову знижку на газ у Харкові було підписано угоди, коли безстроково дозволили російському флоту перебувати в Криму, що також на момент окупації російської дуже облегчило роботу, звичайно, російським військам і дуже зашкодило нам, неймовірно. Це теж важливо розуміти, що таким чином Зеленський сам відвів від певного факту, який теж мав місце. Але важливо розуміти, що є також безліч маніпуляцій, на які грають у тому сенсі, що якщо навіть були винні, невинні, будь-які такі розмови, як використовується це, наприклад, проросійськими медіа в Україні або російськими методом, що правда десь посередині. Мовляв, не можуть бути праві українські політики, не можуть бути праві там російські, які відстоюють свої войовничі, виправдовують окупацію чужих територій. Таким чином, весь ця гра про те, що ніхто не може говорити правду, підводить до того, що сіється зневіра до будь-якого джерела інформації. Зокрема, ми, коли говоримо про роботу проросійських медіа, найбільший ефект, який можна за ними помітити, це багато повідомлень, спрямованих на те, аби підірвати будь-яку довіру до офіційних органів влади, українських, зокрема. Скажімо, навіть якщо йдеться потім про обстріли на Донбасі, ось найпоширеніша тема для маніпуляцій, мовляв, по-перше, посилаються на непідконтрольні Україні території медіа, які там, на анонімні якісь телеграм-канали, про те, що Україна обстріляла такий-то населений пункт. І потім, коли коментують, ось немає поки від Міноборони повідомлення, підтвердження чи спростування, але ви ж знаєте, що скаже Міноборони, звичайно, спростує. Таким чином вже наперед до будь-якої офіційної заяви, сіючи недовіру, що може мати місце, але це тотальна кампанія з того, аби дискредитувати будь-яку повідомлення від української влади. Отже, недовіра і хаос – це мета будь-якої дезінформаційної кампанії, а ви знаєте, в згаданому епізоді нашої історії, коли ми пам'ятаємо з вами ці сюжети, повідомлення про те, що от офіційний Київ нам не надав наказ, ми не знаємо, що робити,
я розумію, що армія завжди знає, що робити. От завжди знає і діяти згідно статутів. Якщо відбувається вторгнення на територію твоєї військової частини, загалом військові знають, що робити. Там, мені здається, особливого наказу, наказу не потрібно, статут треба читати. Але я розумію, що спрацювало тоді. Тоді спрацювало загальний шок і розгубленість, тому що вважалося, що ну брати в спину не можуть вдарити. Тому якби от оцей Рубікон перейти, натиснути спусковий гачок, справді було дуже важко. Справді дуже важко. Чи має все це ну такі політичні наслідки зараз, як ви вважаєте, скажімо, на міжнародному рівні? Там ну до прикладу, той же Лукашенко також експлуатував цю тезу, мовляв, українці ж самі віддали Крим. А найгірше, що можна говорити, як цю тезу поширюють, наприклад, навіть і ж проросійські діячі, вони часто виносять це на рівень євродепутатів. Це один з улюблених таких методів експлуатації. Це використання, наприклад, в сюжетах на своїх телеканалах або для будь-яких матеріалів, або заохочення депутатів, які і так, наприклад, від там альтернативи для Німеччини, правої партії, яка і так там з Єдиною Росією має зв'язки, чи тощо, крім того, що вони просто роблять ці заяви, потім це виходить на міжнародний рівень, і той же Лукашенко, чи будь-хто може їх підхоплювати і коментувати, це ще й просувається цілеспрямовано до певних таких корисних, як то ми кажемо, говорящих голов, які потім проносять це ще далі. Тому це не лише те, що має негативні наслідки випадково, довгострокові, це ще й цілеспрямована політика, щоб винести корисні наративи Росії із України на зовнішній рівень, зокрема, навіть українськими політичними діячами. А як цьому протидіяти, як ви вважаєте, не лише в межах нашої програми «Маніпулятори»? Глобально неможливо, мені здається, змусити всіх політиків перестати маніпулювати, але от саме важливо, є такий момент, психологічний ефект якоря, коли людина запам'ятовує найкраще те, що почула перше, інформацію, яку вона почула першою. І вкрай корисно почути, наприклад, якщо ми як фактчекерський проєкт, інколи часто ще працюємо на те, аби випускати наперед якісь експлейнери, пояснення з приводу причин. І якщо людина з якихось ситуацій. Якщо людина першим прочитає саме адекватне, збалансоване пояснення, а не почує щось із уст політика, уже із його інтерпретацією і маніпуляцією, то, власне, ось тоді вона запам'ятає краще правду. Якщо почує маніпуляцію, це ще й важче буде потім спростовувати. І ви знаєте, як я розумію природу цієї маніпуляції, треба дивитись на першу причину подій. Тобто спочатку була окупація, а потім була розгубленість української влади, нерозуміння, що з цим робити. А так трапляється на початку війни. Ви знаєте, якщо ви почитаєте історичні джерела, то Сталін, вибачте за таку аналогію і таке порівняння, він був певний проміжок часу просто дезорієнтований і шокований нападом гітлерівської Німеччини. Це історики відзначають, так? А якщо в результаті, скажу так просто, якщо в результаті підпалу хати, можна в усьому, звісно, звинувачувати тих, хто недостатньо якісно її гасив, чи намагався це зробити, але найголовніше треба шукати, хто це зробив, хто зробив цей підпал. Ми йдемо до наступної теми, до наступної теми. А знаєте, ця ситуація із держпереворотом багатьох схвилювала, звичайно. Це важливе повідомлення, на нього потрібно реагувати. Відлуння того, про що говорив президент, ми почули, побачили навіть з-за океану. І, знаєте, це справді важливо. Тут питання не лише в інвесторах, які бояться чи не бояться інвестувати в країну, а і питання стратегічне, тому що загалом підтримують стабільні країни. А ось ця стабільність є дуже важливим питанням. Ми зараз послухаємо, що нам на цю тему розкаже Богдан Амосов. Після заяви президента Володимира Зеленського про підготовку держперевороту на 1 грудня... Цікава ж інформація. Мені здається, що важлива інформація. Та відкриття відповідної справи Служби безпеки України цю гіпотетичну подію взялися коментувати політики. Вони навіть доповнювали її своїми інтерпретаціями та додатковими фактами. Так, віце-спікер Ради Олександр Корнієнко заявив, що для держперевороту будуть звозити людей та платитимуть їм по 1000 гривень. Коли людей збирають в регіонах по 1000 гривень в день, то це якось на переворот менше схоже, якщо вже люди не хочуть в перевороті приймати участь безкоштовно.
При цьому тут же пан Корнієнко зізнається, його заява – це тролінг опозиції. Ми зі свого боку просто так тролимо опозиціонерів, які у нас весь час збираються і якби, не завжди можуть навіть артикулювати, з якого приводу. У нас кожного дня близько там, ну, на Верховну Раду надходить близько там 5-6 мітингів. А можливо, повідомленням про держпереворот президент його і упередив? Ну, тому що розповсюджена інформація. Але чи присутня в цій події маніпулятивна складова, як ви вважаєте? По-перше, хотілося б звернути увагу, мабуть, на сам термін «держпереворот». Такий гучний, 100% вражаючий. І, власне, мабуть, через те, що ця заява прозвучала, власне, на прес-конференції без особливого акценту. Інколи здається, що Зеленський хотів не надати цьому скільки уваги, як в кінці вийшло, що довелося навіть Антоні Блінкену коментувати події в Україні, що буде, якщо буде держпереворот. Навіть і Джозефу Байдену, я ж не помиляюсь. Так, так, всім довелося коментувати таку заяву, яка інколи здається, була кинута та повз між іншого. А насправді ми знаємо чудово, що термін «держпереворот», особливо стосовно України, має багато негативних конотацій через російську дезінформаційну кампанію, через те, що держпереворотом досі Росія активно називає події Революції Гідності. І взагалі, як такий термін має спрямування на те, щоб підкреслити, що це якісь незаконні, насильницькі дії. І, власне, що зі слів пана Корнієнка, що Зеленського, здається, що вони, власне, вжили це більше в якомусь для підсилення емоційного ефекту, ніж, власне, це мали на увазі. Мені здається, більше йшлося про якісь, можливо, дестабілізаційні мітинги, які хтось організовує, але не, власне, класичний держпереворот, якщо вдаватися в якісь самі дефініції, глибоко досліджувати це питання, занадто гучний термін, як на мене. От гучний термін, але чому шкідливо вживати термін «держпереворот», навіть не сам термін, так, а використовувати це з метою тролінгу, так як про це сказав віце-спікер парламенту? Мені здається, навіть наскільки шкідливо сам термін, як ви вже згадали, шкідливо використовувати, якщо особливо до цього долучають найбагатшого громадянина України і дійсно йдуть потім ризики інвестиційної привабливості країни падають. Мені здається, ще дуже важливий момент, що потім же пан Шмигаль, здається, додавав, що до нього причетна Росія. А це дуже важливий момент. Чому? Тому що зараз іде ж СБУ почало справу. І якщо будуть якісь докази, неможливо сказати, добре чи погано це, але якщо не буде доказів, це дуже поганий сигнал, наприклад, тим же нашим закордонним партнерам, яким навіть довелося коментувати, потім виявиться, жодних свідчень цьому підтверджень немає, і ми можемо зіграти в таку гру, коли ми будемо завчасно, ми підірвемо довіру, як до такого, до російського сліду в якихось подіях. Мені навіть здається, що крім цього, крім ось цієї заяви, що причетна Росія, дуже часто почали до останніх подій додавати начебто так званий цей російський слід. І найгірше, що тим, що його без жодних підтверджень залізних додають, без жодних аргументів, ми цю концепцію як таку руйнуємо і ставимо під сумнів. І коли Україні, грубо кажучи, дійсно буде потрібна допомога, дійсно буде потрібна довіра міжнародних партнерів, вони можуть вкотре не повестися, грубо кажучи, на ось ці заяви. Але от що цікаво, що ми знову з вами говоримо про підрив довіри. Та? Тобто це означає, що наступного разу, коли в Україні будуть кричати «вовки, вовки», цьому можуть не повірити. Дійсно, саме так. Тому що, власне, це дійсно гучна заява, крім того, щодо залучаючи відомих осіб. І якщо не буде аргументів, то так і буде. Тому що, якщо часто ще почати... Я ж кажу, особливо ще також з приводу російського сліду. Дуже багато заяв політиків зараз, що стосується навіть голова Головного управління розвідки, коли коментував теж скупчення російських військ на кордоні, він також згадував, що є дані, що Росія дестабілізуватиме ситуацію, зокрема, створюючи протести проти енергетичної кризи, щодо енергетичної кризи, щодо взагалі до Вагнергейту скандалу і тощо, що може бути, але якщо немає залізних доказів, і якщо ми все частіше у всьому звинувачуємо Росію, то втрачається довіра як до такого сценарію, а він цілком ймовірний, як ми бачили безліч разів. Ну добре, але якщо не дай Боже, виникне така ситуація, коли треба буде оприлюднити подібну дуже важливу інформацію, із попередженням, знаєте, як в військах це роблять, а ось це не учбова тривога, тепер все по-серйозному, теж не повірять?
Мені здається, що може і повірить. Тут ще є велике питання, якщо, наприклад, про це заявляє розвідка, які дані вона може оприлюднювати. Тут також важливо, якими даними вони будуть оперувати, що це буде, які будуть докази. Це неможливо передбачити, але це вкрай важливо в цій ситуації. Отже, був чи не був замах на державний переворот, на це питання мають дати відповідь компетентні структури, зокрема Служба безпеки України. Але використовувати тролінг із вживанням таких термінів, як державний переворот, і в такому чутливому питанні, ми вважаємо, що це недоречно. Так, бо у випадку реальної загрози можуть просто не повірити. В країнах Заходу, які підтримують Україну, існують і політики, і аналітики, і журналісти, чия позиція так дивовижно збігається із позицією керівників Російської Федерації і російських там телеканалів, які працюють на зарубіжну аудиторію. Хто ці люди і чи вдаються вони до маніпуляцій, ми зараз з вами послухаємо у наступному сюжеті Богдана Амосова. У поважних політичних виданнях Заходу час від часу з'являються статті, які можуть бути спрямовані на відмову підтримки України Вашингтоном та Брюсселем. Як приклад, проєкт StopFake наводить статтю американського політолога Самюеля Шарпа. Так званий експерт заявляє, що США мають підштовхнути Україну до виконання мінських домовленостей і вгамувати російську жагу до військового протистояння. Адже для Путіна застосування сили буцімто не є самоціллю, якщо він зможе отримати те, що хоче, без війни, ймовірно, війни тоді не буде. Кінець цитати. Одним словом, йдеться про здачу України. Утім, бекграунд таких експертів часто викликає сумніви у їхній незаангажованості. Наприклад, той такий Самюель Шарап, запрошений експертом кремлівського дискусійного клубу «Валдай», який збирає лояльних до російської влади аналітиків з усього світу і до якого щороку долучається Володимир Путін. І між струйками дождя проскользнути не вдасться. Там він пояснює, яким має бути правильний аналіз Росії. Шарап відомий тим, що раніше вже пропонував аналогічний підхід до розв'язання проблем окупованих Росією території Грузії за рахунок інтересів Грузії і, відповідно, на користь Кремля. Стаття Шарапа викликала неабиякий резонанс у Твіттері, де її поширювали інші американські лідери думок, які так чи інакше співчувають Кремлю. Наприклад, Емма Ешфорд, науковиця-політологиня, коментуючи статтю, писала, що вона, як американка, не хоче, щоб її діти або діти інших американців вели війну, потенційну ядерну війну з Росією через Україну. І це також маніпуляція. Адже п'ята стаття НАТО не поширюється на Україну, про що неодноразово заявляв Єнс Столтенберг, генсек Альянсу, до якого входить США. Шановні, на зв'язку з нами зараз Володимир Гризко, екс-міністр закордонних справ, дипломат. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас, пане Дмитре, доброго здоров'я. Найперше, щоб розібратися в цій темі, чому так відбувається, скажіть, будь ласка, от із власного досвіду, дипломатичного, так? Наскільки жваво дипломати реагують на виступи і думки, там, скажімо, політологів, журналістів, аналітиків, які вони оприлюднюють в різних виданнях і різними засобами? Ну, завдання дипломата якраз і полягає в тому, щоб аналізувати весь спектр думок, які лунають в тій чи іншій країні. Дипломати збирають цю інформацію, яка є доступною, відкритою інформацією, і, безумовно, на неї звертають увагу і реагують. І інформують столицю про ті чи інші думки, які лунають. Інше питання, що от назвати цих так званих лідерів думок експертами, журналістами і таке інше, ну, якось язик не повертається, тому що ми знаємо, що якраз серед цих всіх категорій насправді дуже багато куплених або проплачених так званих журналістів, так званих експертів, так званих аналітиків. А скажіть, будь ласка... В вашому матеріалі пана Амосова йдеться, мабуть, саме про таких. Ну, крім, звичайно, корисних ідіотів, яких вистачає завжди і всюду. Але якщо ми говоримо про оці, так би мовити, заточені на кремлівську тему
авторів, то я думаю, що це в більшості випадків люди, які отримують прямі фінансові ін'єкції від Кремля. А як ви вважаєте, чи справді існує такий організований пул промосковських аналітиків на Заході? Ну, в кожній країні такий пул намагаються створити і дуже часто успішно його створюють. Такі пули є в Сполучених Штатах Америки, такі пули є в Німеччині, такі пули є в Австрії, такі пули є у Франції і так далі. Тобто це те, чим щоденно займається російська розвідка і всі спецслужби, які сидять в посольствах Росії за кордоном. А ви, мабуть, знаєте, що там переважна більшість саме спецслужбістів, а не дипломатів. Тому вони і шукають тих, з ким можна проводити ці справи, їх фінансово забезпечують і відповідним чином потім розгортають ці от інформаційні атаки, про які ви згадували. Пане Володимире, я прошу зараз коротко дати відповідь. Ваша думка, як цьому можна протидіяти, зважаючи на те, що Україна не має таких інформаційних ресурсів за кордоном для пояснення певних чи роз'яснення і своєї політики, і спланованих дезінформаційних кампаній? Ну, ви знаєте, я думаю, що тут правда має перебити брехню лише тому, що вона є правдою, і в тому числі і через наші дипломатичні представництва. Я тут візьму як приклад наше посольство в Німеччині, яке, мені здається, вже протягом багатьох років робить цю роботу блискуче, і не тільки, до речі, це посольство. Тому все залежить від того, наскільки наші колеги-дипломати чітко і швидко реагують на такі заходи. Я думаю, що вони здатні змінювати настрої суспільств в тих чи інших країнах. Дякую, дякую. На зв'язку з нами був Володимир Огриско, дипломат, екс-міністр закордонних справ. Мирослава, я так думаю, вам є що додати. Та от наскільки яскравою є маніпуляція, наші діти не повинні гинути за Україну. Насправді дуже часто для таких ось складних приводів використовують якісь емоційні зображення, те ми знаємо завжди, що стосується воєнних конфліктів, будь-чого, головне показати якусь яскраву емоційну картинку або згадати образ, який відгукується, своя дитина, що може бути ближче. Я б хотіла додати, коли ми говоримо про те, що в різних країнах є корисні спікери, в Україні ще є величезний пул корисних медіа, які поширюють, як ми фіксували в своїх моніторингах, дійсно дуже співзвучні наративи. Корисні це в лапках, я так корисні розумію. Корисні в лапках, корисні Росії в прямому сенсі. Тому що дуже ми вже певний час фіксуємо про те, що також начебто вся ось ця, всі історії про те, що є скупчення російських військ на кордоні, мовляв, інформаційна кампанія США, бо США Україну підштовхує до чогось, наприклад, до прийняття мінських домовленостей. Це напряму ось часто в цих аналітичних матеріалах у медіа до цього підштовхують. Або інший мотив, що таким чином Байден просто шляхом загострення хоче більшого отримати від перемовин з Путіним. Тобто, мовляв, Росії війна невигідна, не потрібна, а це лише кампанія, яку нагнітають США або західні партнери. І мені приємно наприкінці оприлюднити результати вашого голосування. Це опитування, це не соціологія, я завжди попереджаю. Це опитування аудиторії Радіо НВ. Отже, заява про те, що українська влада здала в лапках Крим і Донбас, є маніпуляцією. Чи дізнались ви про це з ефіру програми «Маніпулятори»? 70% відповіли, що так, 30% знали про це і раніше, і це добре, продовжуємо, шановні, працювати. Мені здається, ми сьогодні з вами провели такі результативні тренування протифейкового захисту нашого мозку і інформаційного простору України. Дякую за те, що ви були з нами, і до зустрічі вже наступного тижня.